російська пропаганда намагається розкручувати ІПСО для того, аби підірвати обороноздатність і здатність тверезо мислити також у нашої держави. Ну і почати цей огляд я б хотіла із фрагмента інтерв'ю Володимира Зеленського. Велике інтерв'ю він дав виданню Reuters. Звісно, все ми передивлятися і проговорювати не будемо, але зачепимо важливу для нашої країни тему. Це президентство Володимира Зеленського. І от, власне, у цьому матеріалі, оцінюючи 5 років свого перебування на цій посаді, сказав, що через воєнний стан його термін ще не завершився. І згідно з законодавством так і є, але давайте розберімося в цій історії, в тому, як росіяни намагаються маніпулювати цією темою. Отож, журналіст запитав у Володимира Зеленського, як, на його думку, він впорався зі своєю роботою упродовж 5 років президента. На що той відповів, цитую: «Мої 5 років ще не завершилися, а через воєнний стан вони продовжуються. Я не можу оцінювати свою діяльність, це просто не дуже етично. Я думаю, що погляд завжди справедливий десь збоку, і я не буду сперечатися із ним і не планую цього. Справедливість завжди десь посередині». Я також нагадаю, що 20 травня 24-го року минуло рівно 5 років, які передбачені для виконання президента своїх обов'язків. Ну і міністр юстиції Денис Малюська наголошує, що президент України не втрачає свою легітимність після закінчення 5-річного строку, і його повноваження триватимуть до обрання наступного очільника нашої держави. Ну і у Євросоюзі також прокоментували законність, легальність президента Володимира Зеленського. Там кажуть, що визнають його чинним президентом після завершення 5-річного терміну, адже в Україні неможливо провести вільні вибори через російську агресію та велику кількість біженців. Єврокомісія також не має сумнівів у тому, хто зараз є офіційним главою нашої держави. Ну і давайте детальніше ще й цю інформацію оглянемо, адже речник Єврокомісії нагадав, що Україна перебуває під систематичною атакою російських ракет, безпілотників, авіабомб, націлених на цивільну інфраструктуру і цивільні об'єкти. За його словами, у таких умовах, а також через велику кількість переміщених осіб всередині країни та за її межами, організувати вибори просто таки неможливо. Далі цитую частину з цього повідомлення. Під постійним обстрілом ракет і безпілотників чи можливе скупчення людей, наприклад, на виборчих дільницях, вони стануть мішенню для Путіна. Немає жодних сумнівів, що в Україні немає умов для проведення вільних і чесних виборів через продовження російської агресії. Він також додає, що згідно з Конституцією України президент здійснює свої повноваження до вступу на пост новообраного президента. Стано зазначає, що наразі українське суспільство та основні політичні партії в Україні не мають жодних сумнівів щодо того, хто є легітимним президентом. І ми теж не маємо жодних сумнівів. Це президент Зеленський, говорить речник Єврокомісії Пітер Стано. Ну і нагадаємо собі також, що упродовж останнього півроку нас попереджають про ІПСО, які запускає Російська Федерація. І от я нагадаю, що в ГУР, в Головному управлінні розвідки, попереджали, що росіяни спробують посіяти сумніви щодо законності президента Зеленського. Це є частиною ворожої ІПСО під назвою «Майдан-3». Не люблять росіяни Майдан. Сам Зеленський вказував, що задля проведення виборів треба спершу змінити законодавство, яке забороняє їх проводити під час дії воєнного стану. Але глава держави наголошував, що навіть якби такої заборони не було, провести вибори, аби вони були визнані світом в умовах війни, дуже і дуже важко. Тим часом Росія все одно намагається цю ситуацію розхитати. Якщо ми з вами упродовж тривалого часу побудемо у соцмережах і зайдемо у коментарі будь-якої соцмережі, де є політичні дописи, так, тобто про українського президента, про якусь його діяльність, і от зайдемо в коментарі у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі, в Твіттері, у соцмережі, яка раніше називалася Твіттер, а зараз більш відома як X, там все одно буде велика кількість ботів у коментарях, іноді російських, іноді проросійських, які намагаються підірвати авторитет українського президента і наголосити на тому, що він нечинний, недійний,
недійсний, і влада його недійсна, і країна також недійсна, і усе на світі. І тут, бачите, постає таке питання до українського президента, як і до інших посадовців, і до інших народних обранців. Ми можемо з вами ставитися по-різному, але факт залишається фактом. Україна відбивається від загарбницької агресії Російської Федерації. Станом на зараз ми маємо велику кількість тимчасово окупованих територій. Тут покладаємо наші надії і сподівання на українські сили оборони, на наших західних союзників, які ото мали тривалу паузу, перерву на політичні свої політиканські баталії. Так, сподіваємося на те, що Україна все ж досягне своєї задекларованої мети, це повернення до кордонів 91-го року, але станом на зараз пам'ятаємо, що от згідно з законодавством виборів провести не можуть. Ну і згідно, знаєте, з якимись законами тверезого глузду, тому що як направду влаштувати вибори Україні, яка кожного дня потерпає від повітряних тривог і від отих атак від ворога, які припадають не лише на прифронтову зону, не лише там на от центральну Україну, от у будь-якому місті і селі станом на зараз є небезпечно через те, що російські ракети і російські безпілотники іранського походження все ж таки можуть досягнути будь-якої точки нашої країни і не тільки. Але Росія все одно намагається спекулювати на цій темі, робить це ще із березня, із псевдовиборів російського президента Владимира Путіна, які начебто провели, так, тут точно говоримо з приставкою начебто, бо в Євросоюзі їх теж визнали недійсними, і вони от намагалися провести якусь таку межу, розмежування, якесь порівняння щодо того, що Владимир Путін начебто є чинний президент, бо його начебто обрали, а от у Володимира Зеленського термін незабаром завершується, але згідно з законодавством він залишається президентом України до наступних виборів, до того, як Україна не обере свого лідера нашої країни, але все одно мусимо залишатися обачними в інформаційному просторі і не вестися на ці провокації, які іноді, знаєте, бувають такі дуже на примітивному рівні. Це чийсь коментар, можливо, російського або проросійського бота, якому починають відписувати реальні люди. Це вже перекочовує усе у величезну дискусію, впливає на величезну кількість людей, які ті коментарі пишуть або читають.